Ми вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейського міста». Дякую, що залишаєтеся з нами. Це програма «Київ Лайв». Адже українці за останні 30 років двічі брали участь у справжніх війнах. Друга з них відбувається просто зараз проти російського агресора на сході країни. А перша була у 70-80-х роках в Афганістані. Виконуючи так званий інтернаціональний обов'язок у складі радянської армії, 160 тисяч наших співвітчизників пройшли через пекло тієї безглуздої війни. А 3280 з них повернулися додому у цинкових домовинах. Нині на сході країни загиблих вже понад 10 тисяч. І кінця краю не видно цій війні. Якого сумного досвіду набули українці в цих двох війнах? І чи є між ними щось спільне? Які висновки ми робимо з цих подій? Про це не тільки з нашими поважними гостями сьогодні до нас завітали. Валерія Блазов, заступник голови Української спілки ветеранів Афганістану, учасник бойових дій в Афганістані. Доброго вечора. Добрий вечір. Ну а також Олександр Погребицький, ветеран 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, член Київської міської спілки ветеранів АТО. Олександр, вітаю Доброго вас. Доброго вечора. Шановні глядачі, є можливість зателефонувати до нашої студії, поставити свої запитання, висловити свої думки. Можливо, хтось з ветеранів також зателефонує і згадає, що було, теж нам розповість. 223-09-71, долучайтеся, будемо чекати ваших дзвіночків. Будемо розпочинати, власне, насамперед про заходи, котрі сьогодні відбувалися, і наскільки для вас цей день є знаковим. Цей день для нас дуже важливий, тому що ми його вважаємо днем окончання афганської війни. Мы считали, что эта война для наших народов будет последней. И этим гордились. К сожалению, сейчас это не так. В этот день традиционно по всей Украине проходят мероприятия. Это не просто праздное и праздничное мероприятие. Это встречи с руководством местных органов власти. Это встречи с общественностью. Мы там решаем наши общие задачи своего, ну, своей послевоенной жизни. В Киеве традиционно на вот таких мероприятиях присутствовал президент Украины. И впервые за все годы независимости сегодня президента на этих мероприятиях не было. Но я вам могу сказать, что мэр нашего города, он, так сказать, сам крупный и высокий, он вырос еще больше в глазах афганцев, потому что он взял управление на себя в этой нестандартной ситуации и дал команду о начале церемонии и сам ее, так сказать, провел. В этот день ребята уже, ну, ребята, как самому младшему из них, уже за 50. Встречаются, вспоминают, делятся своим жизненным опытом, который у них накопился за эти годы. К сожалению, вот вы назвали цифру 3280 людей погибло, но за вот эти годы после войны умерло в несколько раз больше людей трудоспособного возраста, зрелого возраста, участников боевых действий в Афганистане. Это является следствием так называемой синдрома боевой психологической травмы, или, как говорили, афганский синдром, или ранее говорили у американцев, вьетнамский синдром. Своевременно не была оказана соответствующая помощь, и поэтому потери в рядах ветеранов очень значительны вот, и сегодня, и сейчас. Пане Олександре, ось перед програмою, так, ви назвали таку цифру, 12 тисяч афганців, так, якщо я не помиляюся, зараз або беруть участь у війні з Росією, або брали участь. Чи дійсно це так? І наскільки, чи доводилося вам спілкуватися з вашими бойовими побратимами, безпосередньо, які вже були з досвідом, які знали, що це і як? Прошу, будь ласка. Так, а вже ж біля 12 тисяч учасників війни в Афганістані являються учасниками бойових дій на сході України. Так, мені доводилось пересікатись з людьми, які приймали участь, з бійцями, які приймали участь у війні в Афганістані. Ці люди мають величезний свій, якби, опит, да, бойових дій. Тому більшість бійців, які тільки потрапили в зону АТО або
бійці, які мають менше досвіду, вони завжди прислуховувались до таких бійців, завжди слухали поради та навчались у них. Угу. Загалом, ми дещо і говорили теж перед ефіром про вплив і безпосередньо ветеранів Афганістану на загалом на процеси в країні, як суспільні, так і політичні. Про цей вплив, як він трансформувався? Свого часу він був досить потужним. Чи залишається він настільки потужним і зараз? Пане Валерію, будь ласка. З вашого дозволу, я продовжу немножко виступлення моєго товарища. Я вам могу сказать, что вот первое, что мы сделали, выпустили вот такую брошюру. Давайте я покажу, вы будете рассказывать. На основании опыта войны в Афганистане, это начальник медицинской службы 40-й армии, генерал Цыганок, свои афганские записки передал нам, чтобы люди могли сами себя, в первую очередь раненые, самі себе могли оказувати допомогу, щоб вижити. Ось практичні рекомендації з надання першої медичної допомоги. Правильно. Це в 2014 році, так? Да, і ми зробили це спеціально зразу за счет волонтерів і здали большим тиражом і старались дати кожному воїну в АТО вот такой карманний варіант. Щоб вони їм пользувалися. Просто я сам ще коли був волонтером, я проводив інструктажі з тактичної медицини, але, на жаль, не за цим посібником, а за рекомендації наших колег з США, які мають теж досвід у війни. Чомусь він мені не в руки не попадав, на жаль. Але ось коли війна починалася, що багато говорили, що втрат було б значно менше, якби ось перша медична допомога була належним чином надана. Інколи там засобів не було, інколи не вистачало дійсно знань. Ні, я просто маю власний досвід своїх рідних, бо в мене в бригаді служив і батько, мій дядько, вони приймали участь у початку славнозвісного рейду 95-ї бригади. Дядько був поранений, батько був контужений, дядько поранений. Він мав на той час, дядько мій, на той час аптечку зразка Айфак, так, НАТО. І він сам собі допомагав, сам собі себе перев'язував, перемотував. І в нього це вдалося, тому що там розроблена аптечка, вона досить такі просто для бійця, не потребуючого якогось спеціального медичного досвіду, і тому йому вдалося самому собі допомогу на місці зробити. Прошу. От ми ставили якраз першу задачу – це зберегти життя наших людей в той ситуації. От це от була, хоча маленька, вона простенька, книжечка була іздана. Кроме того, напевно, що в таких умовах і потрібно, аби компактно, але надзвичайно просто. Конечно, тому що тут простота. Потім одразу ж ми опять з допомогою волонтерів обезпечили іздання от такого учебника бойця територіальної оборони. Тобто здесь, ну, як інструкції по використанню оружием стрелковым, то есть то, чем пользуется солдат в окопе, так скажем. Издали вот такой вот учебник. Вот. И кроме того, используя свой же собственный опыт, мы знали, что солдаты, которые или военные, которые вернутся с фронта, они столкнутся здесь с такой бюрократией, и им придется доказывать свой статус, добиваться своего статуса. И будут их, ну, волынить, так скажем, с признанием этого статуса люди, которые не воевали там. Они будут требовать разных справок, и поэтому мы издали специальную инструкцию, какие справки должны быть, как там должны быть формулировки сделаны, чтобы не было никакие формалисты, вот эти бюрократы, не смогли отказать воину, который по-настоящему воевал в АТО. Мы также передавали личный опыт воинам АТО. И я вам скажу, что мой коллега подтвердит это, что наши афганские бригады культурные постоянно там находятся. Наши исполнители военных песен, которые уже сейчас поют не только афганские песни, но и поднимают дух бойцов на передовой,
песнями нового поколения. Ну и еще я вам скажу, что не все из нас уже сейчас могут быть призванными, так, в силу своего возраста и здоровья, но, как говорят, мы не успели оглянуться, а сыновья уходят в бой. Уже наши сыновья, в том числе и мой сын, уже был получил статус участника антитеррористической операции. Сыновья наших старших товарищей тоже, как всегда, афганцы стоят на защите целостности, територіальної цілісності і незалежності України. Угу. Панове, я ось хотів вас яку річ запитати. Постійно ми чуємо з екранів телевізорів, читаємо в пресі, як наші там народні обранці дуже турбуються за вирішення, власне, як вирішувати війну, як бути з нею далі. Нещодавно і відповідний був закон ухвалений. Можемо побачити, що на різних ефірах, на різних шоу, мало не чубляться за те, як нам далі бути. Як сприймаєте це ви? Як сприймають ваші побратими? Наскільки ви довіряєте цьому всьому? Ось цим законам, так, щодо вирішення, тим словам, які говорять, тому що безпосередньо в цій студії у нас були великі ефіри, ми намагалися розібратися, а що ж це дає? Багато різних законів, підзаконних актів, мало там не доходить до бійок. Але для вас, наскільки це правда? Я вам так скажу, мало довіряю. Якщо брати до уваги фактор тільки довіри, да, як прозвучало в вашому питанні, то мало довіряємо. Чому? Тому що це не тому, що там хтось поганий, хтось хороший. Це тому, що громадянське суспільство, на мою думку, і взагалі на думку ветеранів АТО, воно має все перевіряти, воно має всьому навчатись, воно має розвивати нові ідеї. І просто вірити на слова, це якось неправильно, я думаю. І мої побратими це підтвердять. Людина, яка має свідомість розвиненої людини, вона не буде просто довіряти словам. Вона буде перевіряти цифри, вона буде критично мислити. Тому я думаю, в цьому питанні це найдієвіший метод захисту, чи хочете називати, я не знаю, лобіювання інтересів ветеранів у владі. Можна так сказати. Угу. Я не випадково запитував, наскільки потужним зараз є слово ветеранів Афгану. І не випадково ось запитав вас про те, а чи довіряєте ви. Тому що суспільство покладає величезні надії. Так, це люди, які довели не просто словом, ділом, багато хто віддав життя. І тут якось очорнити подвиг неможливо. І це на плечі ж і вас, пане Олександре, і ваших побратимів, це є певний тягар відповідальності, тому що суспільство проєктує, добре, захистили там, а тут? Я вам скажу, ви абсолютно вірні, я погоджуюсь з вами. Ветеран, він має вдвічі, щоб не втричі, більшу відповідальність перед суспільством, ніж звичайний громадянин. Чому? Тому що на ветерана всі дивляться. Да? Всі дивляться з повагою, і він несе гордо цей статус. Тому шансів схибити в нього не повинно бути. Тобто він має бути завжди, його будь-який крок має бути обдуманим. Бо на нього дивиться суспільство, на нього рівняється суспільство, на нього надіється суспільство. Ви абсолютно вірні. Тому це подвійна чи чуть не потрійна відповідальність. А чи є можливості скористатися ось цією відповідальністю? Тому що вона тисне, вона б мала тиснути до створення такого нового із суспільного прошарку, можливо, в політичного руху. Звичайно, є певні персонажі. Прошу. Можна я ще? Я вибачаюсь перед колегою. Але, на жаль, в нас зараз є дуже багато аспектів спеціально зроблених речей, які направлені на те, щоб очернити слово ветерана, так? Очернити його подвиги, очернити його роботу вже в суспільному житті, громадянську позицію і громадянську роботу.
як вже людину, яка бере на себе відповідальність не за самого себе, а за якусь групу суспільства, ветеранів чи громадян, яких він представляє. Тому дуже важко зараз, тому що будь-якими методами і способами намагаються роз'єднати і роздрібнити ветеранів. Ми повернемося ще до цього. Прошу, пане Валерію. Ну от, кстати, я хотів о законах. Надо ли їм вірити? Ну, во-первых, от Верховная Рада этого скликання взяла і отменила мізерні льготи сім'ям погибших. Тобто самые незащищенные категории оказались в таком положении. И вот только под давлением ветеранских организаций, причем совместных усилий, нам удалось добиться восстановления. Но это доходило до того, что мы уже были на грани штурма и входили в Верховную Раду, так сказать, на первые этажи. Вот. И только под давлением эти льготы, но не в полной мере, для семей погибших, я подчеркиваю, были восстановлены. Конечно, я полностью согласен с коллегой, еще и потому, что сейчас делается все, чтобы разъединить вот это ветеранское движение. Если раньше, вот вы правильно сказали, это была потужная сила, которой все было по плечу, она, сила, конструктивно сотрудничала с властью. Это афганцы всегда были державниками. Всегда стояли на стороне государства. А вот сейчас, к сожалению, есть целый ряд факторов, которые приводят к тому, что раскалывают движение, натравливают друг на друга различные категории, противопоставляя их. Мы, вот правильно сказал мой молодой коллега, вот, мы все это понимаем, і тому протистоїм цьому. Ми не віримо на слово. Зрозуміло. Будемо продовжувати. Власне, на панахиді за усіма тими, хто виконував свій військовий обов'язок за кордонами в Ємені, в Єгипті, в Нікарагуа, в Кубі, в Афганістані, побувала наша журналістка Оксана Лущик. Давайте подивимося, як це було, і будемо продовжувати. У цей день, 29 років тому, останній радянський підрозділ покинув Афганістан. 10 років війни в чужій країні обійшлися українцям дорого. В 3 тисячі життів наших співвітчизників. Сьогодні тут шановлюють пам'ять усіх спочилих українців у війні в Афганістані. Традиційно 15 лютого святкують не лише День пам'яті, але й День зустрічі та єднання бійців-афганців. А як же ви зустрілися? Як ви познайомилися? От якраз на таким заході зустрілися. 15 лютого – то є наше свято. Ми так завжди збираємося і так от знайомимося час від часу. Так. А потім що ж більше? Скільки років? Більше 10. Ну, років 10, як мінімум. Кожен з цих чоловіків рік або кілька років провели в гарячих точках. І вони досі не забули, як воювати. До сих пор пам'ятаю. Я гранатомётчик. От зараз не дає, я зараз буду з ним працювати. Щас... Без проблем. Серйозно? Тобто, спустя... Без проблем. Спустя стільки часу? Так. От я з закритими очима його бачу. Як колись на Майдані, так і зараз в зоні проведення АТО афганців шанують за досвід. У нас ще багато хлопців там зараз воює, які передають свій досвід. Що вони більше, як кажуть, в цій справі знаються. І вони навчають цих хлопців, які зараз ведуть бойові дії в АТО, велику допомогу приносять. Афганці були і тим стержнем, і на Майдані бойовим, які захищали, і ми навколо них групувався. І другим вони були тим самим стерженим, які взяли на себе відповідальність за молодих бійців, за добровольців, які пішли в АТО. Тому що вони єдині, які мали бойовий досвід. Нардеп в Афганістані не служив, але теорію знає на п'ятірку. Це є сукупний набір інструментів,
і навчань. Тобто починаючи від бойової тактичної підготовки, основ рукопашного бою, вогневої. Тобто і це основа, навіть не це, основа бойовий дух. Порівнювати Афганістан із Донбасом не можна, каже В'ячеслав, який разом із агітбригадою АІСТ їздили піснями підтримувати дух солдатів. Нині чоловік часто навідується і в зону АТО із такою ж місією. Там ми воювали, як знаєте, виконували інтернаціональний долг на чужій державі, території держави. А тут зараз ми захищаємо нашу державу. Хлопці робили свою справу так, як треба, як батьківщина їм наказувала. Оксана Лущик, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». У нас, кстати, є. Що ж, будемо продовжувати. І, власне, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, слухаємо вас. Добрий вечір, Анатолій. Проводі. У мене таке питання до обох експертів. Я хотів би почути з ваших вуст обнадійливий прогноз на закінчення війни. Адже може так трапитись, що ми не витримаємо труднощів раніше, ніж Росія згине під тягарем санкцій. Дякую за відповідь. Почули, ось так. Давайте, Олександре, почнемо з вас. По-перше, я не можу назвати себе експертом, бо я не експерт, просто представляю деякі коло ветеранів. Я не зовсім почув питання, Росія, коли закінчиться війна, да, я так розумію, да, суть питання. Я відповім на це питання, як відповідаю в більшості випадків. Війна на даний момент, коли звучало питання, закінчиться тоді, коли Російська Федерація забере свої війська з території Донбасу і Луганської області, і ми отримаємо перемогу остаточну на міжнародному рівні, дипломатично, над Російською Федерацією. Угу. Будь ласка, пане Валерію. Солдати будуть стояти стільки, скільки їм прикажуть. А от, к сожалению, політики повинні справитися з цією задачею. Все в їх руках. Все, ось, розумієте, ось шкода, що так виходить. Солдатам треба стояти, допоки будуть вирішувати. Багато ж дійсно ось цих розмов, так про санкції, пам'ятаємо нещодавно ця кремлівська доповідь. Ну, там політичні наші кола мало не стрибали до стелі з радості, що все, там Росія зараз рухне і війна закінчиться. Часто теж кажуть, от там війна з Україною висмоктує величезні там фінансові активи. Але якщо розібратися, то не надто й багато витрачають, так? В порівнянні з Сирією, так? Скільки там і авіації було, і загалом контингенту, і скільки треба було перекинути. Які ви бачите дійсно шляхи? Дипломатичний зараз шлях теж. Все настільки зараз в'язко, все настільки загальмовано, і ну фактично ось там люди бувають телефонують, кажуть, треба суто дипломатичний шлях. Хтось каже про введення миротворчого контингенту, хтось каже, що ні, потрібно відвоювати. Кожна з цих кожен з цих напрямків важливий, але будь-яка війна в першу чергу виграється на дипломатичному рівні. Вона виграється політиками, а вже як постфактум. Вона завершується фізично. Тобто одні війська там чи дають відсіч іншим і закріпляють цю перемогу, чи навпаки, інші війська відступають від кордонів тієї держави, на яку вони напали. Це в першу чергу. А вже тобто дипломатія це в першу чергу. На даний момент я думаю, що наша дипломатія робить все можливе. Просто Україну як державу ніхто не сприймав всі ці 24 роки, про неї мало хто чув, да? Тільки там спортсмени її прославляли, а за політиків в більшості випадків навіть соромно було. Це вперше за всю історію Україна на дипломатичному рівні, вона піднялася, я не знаю, на скільки ступенів вгору. Ну, знаєте, ми маємо повагу серед багатьох держав вже на зараз. Тут колись є якісь спірні питання, є проблеми у України на міжнародному рівні, а це нормально. Це в процесі розвитку держави, коли вона рухається вперед чи вгору, це нормально. Є проблеми, є
успіхів. Ну, знаєте, тут погоджуюся з вами, а щодо дипломатичного рівня, адже якщо подивитися, як діють українські політики на європейських таких дипломатичних рівнях, ті ж самі і засідання в Парії, коли наша делегація, вона ж різношерстна політично, але да, там є консолідація. Ну, вибачте, коли ми бачимо їх в парламенті, там вже йдуть бійки. Чи погоджуєтеся з цим, пане Валерію? Я думаю, что все-таки гражданское общество должно более четко сформулировать свои требования к нашим политикам добиваться мира. Сейчас это требование как-то размыто, а мы должны сказать, мы вот в своей организации так и поставили задачу. Задача номер один на этот год – это борьба за мир. Каким чином? Ну... Вот понимаете, что пути... Давайте будем обсуждать на круглых столах, на выработке каких-то решений. Потому что афганская война, вы знаете, сколько длилась? С 79 по 89 год. 9 с лишним лет. Угу. И закончилась она только политическими решениями, потому что военного решения там не было. Сейчас в Афганистане, кстати, война тоже продолжается. И вы, наверное, знаете, что ну, в январе погибли граждане Украины, там, в силах коалиции там служат военнослужащие. Сейчас, правда, всего несколько десятков, но Украина рассчитывает на то, чтобы расширить свое участие в этих афганских событиях. Эта война длится... Вот новый виток этой войны в Афганистане длится с 2001 года. И военным путем ни американцам, ни 50 государствам коалиции, которые участвовали в этой войне, так и не решили они эту проблему. То есть военным путем многие войны и конфликты не решаются. И вот мы с коллегой, как вы понимаете, пришли к одному мнению, что основное... Вопрос мира і війни зависить від політики. Ну що ж, про те, за яким принципом мають бути введені миротворчі війська, аби це було вигідно українській стороні, народний депутат Олександр Брагинець. Щоб російські війська звідти вийшли і українські війська зайшли туди без застосування якихось третіх сил, це було б, звичайно, краще. Але, як показує ситуація, це навряд чи можливо. Бачення президента... Власне, і моє бачення так само, і багатьох інших людей – це введення миротворців на всю територію України, яка зараз є окупована. Бо якщо сьогодні миротворці будуть введені тільки на лінію розмежування, то це нічим не завадить Путіну перетворити цю лінію розмежування в кордон, де з одного боку будуть стояти його війська, з іншого боку – українські війська, а між ними – миротворці. Таким чином конфлікт заморожений назавжди. Ну, ось така думка, пан Олександр, буває досить часто у нас у студії. Якщо не їде на схід, то ми його досить часто сюди так затягуємо і теж спілкуємося. Ось така думка. Чи погоджуєтеся з нею? Так, я погоджуюсь з приводу того, що миротворчі війська мають бути на сході нашої країни. Це один... Це, напевно, найдієвіший зараз, на даний момент, спосіб вирішення конфлікту, війни. Але я абсолютно погоджуюсь з народним депутатом, вони мають стояти на кордоні нашої держави, а не на лінії розмежування. Бо якщо тільки вони стануть на лінії розмежування, це може бути розцінено як визнання міжнародним товариством, так, не цих недореспублік ЛНР та ДНР. Тому, якщо і вводити, то тільки на державний кордон України. Ну, дійсно, досить багато точиться суперечок. Ну, ще якби не вирішено це питання, але вже обговорюють, а який мандат надати місії, а скільки, власне, має бути військовослужбовців, хто має очолити, хто має увійти до складу миротворчого контингенту, що вже говорити про фінансування. До речі, часто кажуть, що Сполучені Штати готові профінансувати загалом цю місію, хоча це шалені гроші, а і часу, скільки на це все потрібно. Ну, я думаю... Для розгортання, якщо я не помиляюсь, ну, від півроку до року, для того, аби від вирішення, що місія буде, до безпосередньо вже блакитних шоломів.
Так, це займе, ну я думаю, не менше півроку, бо це дуже масштабна і велика операція. Ну, я з вами погоджусь. Хто має фінансувати, я не знаю. Я не маю відповіді на це питання. Хто має представляти, я думаю, представляти мають всі абсолютно країни Європи, країни світу, які представлені в ООН, які мають своїх миротворців. Вони мають бути там присутні. Ну, тобто... Але всі абсолютно вони мають контролювати росіян. Абсолютно. І тут треба також дивитись ще на, як кажуть, на кулуарні речі. Бо росіяни, як відомо всьому світу, вже нарешті стає в деяких питаннях відомо. Вони вміють домовлятись і досить великими хитрощами. Тому це дуже таке серйозне питання. І великими грошима. І великими грошима. Пане Валерію, будь ласка, ваша думка стосовно ось миротворців. Ну, в ідеалі мені би хотілося, щоб ми все рішили собственними силами і средствами. Угу. Тому що і на опыті афганської війни, і на опыті інших конфліктів ми прекрасно бачимо, що іностранне воєнне вмішательство завжди приводить к ескалації конфліктів. Це було і в Югославії, це було і в Афганістані. Іменно Вот смотрите, в Афганистане, вы в самом начале говорили, там есть ли какие-то уроки и что-то общее. Я вот подумал, в Афганистане события начались с внутренней нестабильности. При этом сначала было политическое вмешательство двух противоборствующих сторон, затем военное вмешательство этих же противоборствующих сторон. И были... так сказать, разбужены какие-то силы, которые подняли вот этот весь процесс военный, и война продолжается до сих пор. И не найден рецепт, не найден ключ вот к этой проблеме. Ни нами не найден. Але ж там, ви сказали, внутрішній конфлікт, і в багатьох країнах, де був введений миротворчий контингент, теж були внутрішні конфлікти на базі там релігійні конфлікти, політичні міжособиці будь-які. Але відмінність у нас те, що це не внутрішній конфлікт, це війна з Росією. Я хочу прокоментувати слова свого колеги, старшого. Схожість насамперед щодо схожості. В Афганістані вирішення проблеми було яким чином? На дипломатичному рівні, про що ми казали раніше, так? В чому це виражалось? Виражалось в тому, що тодішню ще СРСР просто заставили, їй необхідно було вивезти війська з цієї території і тим самим закінчити війну. Якщо брати до уваги Російську Федерацію і її заяви про те, що вона є правонаступницею Радянського Союзу, то я думаю, вирішення війни, так, конфлікту на Донбасі може бути тільки таким самим методом. Як в Афганістані за допомогою міжнародного товариства, так і на сході нашої країни. Пане Валерію, у вас ще з собою є видання. Я хотів би, щоб ви теж розповіли про них, показали. Адже там і праця, там, я думаю, переконаний, і спогади, і частина не лише життя, а життів. Я якраз хотів сказати, що у нас то пройшло 29 років. Так, поэтому многие ветераны стали мудрыми и осмыслили свои события и свой опыт, теперь излагают, ну, в разной форме. Я могу сказать, что в Украинском союзе ветеранов Афганистана издается ежегодно 10-15 книг об афганских событиях, ну, при поддержке Украинского союза. Я принес всего несколько, ну, там, где я участвовал, которые с моим участием. Вот первая книга – это наш опыт, связанный с возвращением военнопленных и розыском без вести пропавших в Афганистане. Это то, что актуально и сейчас. Да, мы занимались этим на протяжении всего времени, начиная с 91 года. И вот здесь изложен этот в краткой книге, вот это, то есть в небольшой книге этот опыт. Другая книга – это «Война 21 века». Это здесь идет сравнение войны афганской, которую вел Советский Союз, и войны
которую вела в течение 15 лет НАТО там в Афганистане. Угу. Причем сравнение ведется на личностном уровне, то есть кто командовал войсками, какие личности, какие они принимали решения, их биографии и их судьбы. Здесь же обобщен опыт вот натовской кампании в Афганистане и по потерям, и по участию различных государств. Все это вот изложено. Вот это вот как раз я хотел сказать, что к работе над этой книгой я привлек своих уже сыновей, взрослых, творчески подготовлених. Зрозуміло. Я б хотів би ще повернутися трішки ось до теми і політичної, і до теми війни, тому що досить часто і ті самі народні депутати у нас бувають, і ми саме концентруємо свою розмову на темі війни, вирішення так, цієї ситуації. Щоб міг оперувати, якщо з вашого дозволу, вашою думкою в такій ситуації, тому що коли лунає думка там політолога, політтехнолога, то тут там багатьом зрозуміло, яка вона і чому. Щоб я міг сказати конкретно, ось пан Олександр, ветеран 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, стояв на цьому місці і сказав, попросив таке, таке і таке. Прошу, будь ласка, якщо ви дозволите, то буду вам вдячний. Ви маєте на увазі моє звернення чи прохання до... Прохання, прохання, звернення, побажання. По-перше, я хотів би звернутися до нашої влади, ну, до державних, до представників, до народних депутатів. І з таким проханням звертати увагу на законопроекти, які стосуються і ветеранів війни, і так само Збройних сил України, які зараз захищають нашу територіальну цілісність та суверенітет на сході України. І робити їх першочерговими, бо всі кричать про те, що ці законопроекти розглядаються в першу чергу. Угу. Ось зараз хотів би звернутися з проханням, щоб народні депутати зараз вирішили проблему з приводу звільнення військовослужбовців, які підписали контракт до закінчення особливого періоду. Чи підписали строковий контракт, але в зв'язку з тим, що зараз діють особливий період, так, ці військовослужбовці вже переслужили багато років, ну, там, і по два, і по три роки. І вони б хотіли звільнитися, але з точки зору закону вони не мають такого права. Закон, який раніше діяв, і він казав про те, що той, хто переслужив 2 роки, має право звільнитись, він закінчив свою дію 6 січня цього року. Зараз є законопроект, який знаходиться в Верховній Раді, він лежав і був в порядку денному, зараз десь про нього забули, і хотів би звернутися, щоб звернули увагу на цей законопроект, якнайскоріше вирішили та проголосували за нього. Угу. Пане Валерію, будь ласка, ви... Первое и главное требование – это вернуть мир на Украину. Я бы считал, что это самая главная задача сейчас, от которой не должно отвлекаться внимание ни руководство, ни общество. А задача другого уровня, да, – улучшение материального положения как населения в целом, так и ветеранов, скажем, в первую очередь. Вы видите, какие манипуляции сейчас ведутся по отношению к действующим военнослужащим и к пенсионерам военнослужащим, то примут постанову про хорошее денежное содержание военнослужащих, то, не введя ее в действие, возьмут, отменят, то вот сейчас пытаются какие-то маніпуляції робити з законом, щоб не додати пенсіонерам пенсії. Угу. Ну ось з огляду на ваш досвід як військового, війна на Сході, станом на сьогодні, положення сил, ось ці обстріли, які вже настільки стали звичними, коли... Там люди слухають новини, ну, це страшно визнавати, але, ну, на жаль, це звично почути, що відбулися обстріли. Дивина була б, якби б сказали, там, у нас вже тиждень не відбувалося обстрілів. З огляду на ваш досвід, як ви б оцінили, що зараз у нас на Сході?
Ну, мы говорили, что идет гибридная война. И вот это состояние, оно заставляет держать войска в постоянном напряжении. При этом не добивается победы полной ни одна, ни другая сторона. То есть это метод изматывания сил противника. А о полном состоянии я не могу судить, у меня нет данных, и я не ознакомлен с планами, так сказать, оперативными и тактическими, либо нашими, либо их. А вот пока я вижу, идет изматывание сил и средств сторон. Олександре, стосовно того, часто там раніше можна було почути багато теж інформації, що ось там військовослужбовців не вистачає того і іншого. Хтось казав про навіть спочатку були проблеми так з формою, з бронежилетами, з усім. Зараз стан поліпшився, тому що ми чуємо від високопосадовців офіційну інформацію. Так, стало краще, все, держава забезпечує. Свого часу волонтер це був просто янгол-охоронець для багатьох. Що стосується забезпечення, то якщо подивитись 14-й рік, я просто сам волонтером був, я допомогу возив. Я знаю. І подивитись зараз, на даний момент, ну це просто небо і земля. Бо що стосується форми, що стосується харчування, взагалі змінилась система як така. Тобто ми вже рухаємось напрямок заходу. Вводимо стандарти вже західного зразку. І це реально видно. Да? Зараз на меті стоїть, наскільки я знаю, у Міністерства оборони це вже будівництво казарм нових, за новим зразкам. І взагалі забезпечення військовослужбовців діючих житлом. Це зараз пріоритетне питання. Тобто, серед всіх міністерств, Міністерство оборони, на мою думку, воно є найреформованішим. Воно є воно рухається дуже великими кроками вперед і прогресує. Так, є проблеми. Так, є якісь конфлікти. Ну, це нормально в процесі розвитку, я вже про це казав. Стосовно ось фінансування. Не так давно я спілкувався зі своїм однокласником, він військовий, неодноразово теж був на Сході, і він мені наводив приклад колеги з Казахстану і порівнював зарплатню. Я, якщо не помиляюся, нехай не ображається, я не пам'ятаю, яке в нього звання, напевно, що вже капітан, але він казав, що у нас там, коли вони були старшими лейтенантами, то колега з Казахстану отримував чи то на 200, чи на 300 доларів більшу заробітну платню. І він каже, ну як це так? У нас ще й війна, у нас мала б розвиватися ось ця військова наша потуга. А там, ось така різниця. Як щодо ось і фінансування, фінансової підтримки? Я з ним погоджуюсь. У нас йде війна, в Казахстані її немає. Тому і в Казахстані затрат немає на ведення бойових дій. На боєприпаси, на паливо, на паливомастильні матеріали, на ремонт техніки, на закупівлю нової техніки і таке інше. І в Казахстані війна не диктує реформу армії. В реформу армії теж повинні фінанси вливатись. І взагалі в нас недофінансування Міністерства оборони, взагалі недофінансування. Воно збільшується з кожним роком, але не можна зараз сказати, що з державного бюджету Міністерство оборони в повному обсязі фінансують, як того вимагає. Але ось я дещо хочу згадати, що ваші слова, ті, які ви казали, хоч звертаючись так до влади, до народних обранців, що це має бути першочерговим. Всі законопроекти і все, але теж здавалося. Абсолютно. Це дуже, розумієте, в наш час, коли йде війна, це дуже якось нелогічно. Коли питання оборони не стоїть на першому ряді. Це я звертаюся до народних депутатів, в першу чергу. В будь-які питання там вирішуються, які ненагальні, зміни якісь назв і таке інше, але не оборони. Я дивлюсь взагалі зараз серед політиків і журналістів теж камінь ваш в огород. Якби Збройні Сили з кожним днем та тижнем стають менш бути популярними. Все переходить на рівень статистики. Якщо раніше це було найпопулярніша новина про схід, про розвиток Збройних Сил і таке інше, то зараз я дивлюсь
з кожним днем якась популярність втрачається. Ну, це якби, я не знаю причин, я не буду казати, я просто констатую факт, як такий. Може, є об'єктивні причини, які диктують таку манеру, я не знаю. В отношении Казахстана я могу вам сказать, что я был в Казахстане 10 лет назад, в 2007 году. Они уже тогда почти полностью перешли на стандарты НАТО. Казахстан – европейская держава. И я тогда был, ну, я давно не был в Казахстане, хотя там часто бывал раньше. Вот. Я был просто поражен. И содержанием военнослужащих, и их подготовкой, и их боевой подготовкой, и всем остальным. Так что то, что вы говорите, денежное содержание, ну, нам лучше не говорить о денежном содержании военнослужащих украинской армии. Чему? А потому что по сравнению с любыми другими государствами Европы, мы гораздо хуже обеспечены в этом плане. Зрозуміло. Панове, на жаль, залишається у нас 2 хвилини до закінчення ефіру. Ну і заразом по хвилинці так підбити підсумок, привітати і колег, і побратимів, і заразом згадати тих, кого вже немає. Прошу, пане Валерію. Ну, звісно, в цей день я привітаю всіх ветеранів афганської війни, які живуть в Україні, во всіх областях Украины. И хочу прежде всего, как я говорил, пожелать мирного неба Украине и всем жителям, и крепкого здоровья ветеранам. Олександр, будь ласка. Я хотів би привітати воїнів-афганців з пам'ятною датою закінчення безглуздої війни, який почалась РСР в свій час. Сьогодні 29-та річниця, я вас вітаю. І надію, що дуже скоро Російська Федерація повторить шлях Радянського Союзу і виведе свої війська з нашого Донбасу, Луганську і Криму. Олександре, Валерію, дякую вам за участь у програмі. Дякую, що знайшли час. Глядачам нагадаю, що Валерій Аблазов, заступник голови Української спілки ветеранів Афганістану, учасник бойових дій в Афганістані, та Олександр Погребицький, ветеран 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, член Київської міської спілки ветеранів АТО, були гостями програми «Київ Лайф». Далі мова піде про таке. Отже, Михайло Саакашвілі отримав право на проживання в ЄС. Там же просить притулку шоумен Антін Мухарський, і вчителі спецшкіл отримуватимуть більше. Про це не тільки в нашому огляді. Співак та актор Антін Мухарський виїхав з України і має намір просити політичного притулку в одній з європейських країн. Про це він повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Шоумен стверджує, що за останні 3 роки сплатив понад 1 мільйон гривень аліментів. Але зараз через фіктивні борги він залишається без майна, яке продають на аукціонах. А заробити на аліменти в країні, де йде війна, він просто не може. Михайло Саакашвілі отримав у Нідерландах посвідчення особи, що дає право на проживання в ЄС. Про це політик повідомив на своїй сторінці у Фейсбуці. Раніше прикордонна служба Польщі поінформувала, що Саакашвілі прийняли на території країни на підставі заяви Державної міграційної служби України. До Грузії, де проти політика порушено кілька кримінальних справ, Саакашвілі повертатися не збирається. І заявляє, що планує відновити українське громадянство. Надбавки до зарплати отримуватимуть вчителі спецшкіл та інклюзивних класів. Доплата становитиме 15 та 20% відповідно. Рішення вже ухвалив уряд України. За словами міністра освіти і науки Лілії Гриневич, це дозволить усунути нерівність в оплаті праці тих вчителів, які працюють у підготовчих класах спеціальних шкіл. Всесвітній банк підтримує українські реформи про вільний ринок землі та реформу управління у держбанках. Про це заявив віце-президент фінансової установи Сиріл Мюллер. За його словами, Всесвітній банк продовжуватиме співпрацю з Україною. Консультації надаватимуть у впровадженні пенсійної реформи та реформи охорони здоров'я. Інформаційну естафету із задоволенням передаю до рук справжніх професіоналів. СТН готові поділитися найсвіжішою добіркою інформації. І, Олексо, все в твоїх руках. Прошу. Да, точніше, в планшеті. Дякую тобі, Владе. Суд у справі мера Одеси. Націоналісти розігнали тітушок і побилися з поліцією. Самого Труханова взяв на поруки депутат. Небоєздатна, зруйнована зсередини і наповнена зрадниками. Свідок назвав стан армії за президентства Януковича. Родинний наркобізнес. Столичні правоохоронці арештували брата з сестрою, які збували амфетамін.
Отже, Солом'янський суд відпустив мера Одеси Геннадія Труханова на поруки народного депутата від блоку Петра Порошенка Дмитра Голубова. Таким чином, відмовивши у клопотанні НАБУ і САП про тримання підозрюваного під вартою з альтернативою застави 50 мільйонів гривень. Тим часом біля будівлі суду, де обирали запобіжний захід Труханову, сталися сутички між націоналістами, які вимагали арешту мера Одеси, і поліцейськими. В результаті вогнепальне поранення в ногу отримав правоохоронець. Стрілка затримали, пораненого доправили до лікарні. До будівлі суду на підтримку Труханова прибули кілька десятків молодиків в однакових чорних куртках з капюшонами. З ними й побилися представники національних дружин, Нацкорпусу, Сі-14, Свободи і Правого сектора. Пізніше націоналісти спробували прорватися до будівлі суду, в результаті чого почалася бійка з поліцією. Правоохоронці затримали близько півтора десятка учасників сутичок. Поблизу Широкиного під Маріуполем у будинку виявлено тіла чотирьох морських піхотинців з вогнепальними пораненнями. Затримано двох військових, причетних до вбивства, повідомив СТН речник Генпрокуратури Андрій Лисенко. Розпочате кримінальне провадження про умисне вбивство. Злочинці намагалися приховати сліди злочину, підпаливши будинок. Виявлені також закладки вибухівки, повідомили у Генпрокуратурі. На тілі загиблих виявили вогнепальні кульові поранення. Після ретельного дослідження зібраних доказів встановлено, що до вбивства причетні два військовослужбовці, які проходили разом із загиблими службу. Останні дізналися, що саме вони причетні до даного вбивства, називають це вбивство на ґрунті нестатутних відносин. Сьогодні від обстрілу російсько-окупаційних сил на Донбасі загинув український військовий. На Луганському напрямку ворог вів вогонь з 82-мм мінометів, великокаліберних кулеметів та озброєння БМП поблизу Луганського. На Донецькому з мінометів калібру 120 мм та 82 мм гатив біля Павлополя і Чермалика на Приазов'ї. На тому ж напрямку бойовики вели вогонь із озброєння БМП по оборонцях Водяного. 82-мм міномети російські найманці використали неподалік Тарамчука. Загалом від початку доби відбулось 6 прицільних ворожих обстрілів. За часів президентства Януковича в Україні відбулося знищення Збройних сил, масові скорочення та руйнування самої структури армії. Про це заявив екс-виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль, а під час допиту в Оболонському суді. За його словами, за Януковича не було проведено жодного навчання з бойовими стрільбами на рівні бригади та з авіацією на полігоні. А на 2014 рік взагалі зі 117 з'єднань та частин у бойовій готовності перебували менше половини. Тож на момент російської агресії українське військо було абсолютно небоєздатне. А перед анексією Криму Збройні сили України наповнили зрадниками, які потім перейшли на бік Росії. Ті сили і засоби, які були в високомобільних десантних військах, військово-транспортній авіації, в армійській авіації, військово-морських сил, не давали змоги виконати ту задачу, про яку йде зараз мова. Це просто була поразка. Ви зрозумієте, що була широкомасштабна операція «Руська весна». Крим – це тільки початок був. Ми могли всі зав'язнути в Криму, а потім далі. Сьогодні на Майдані Незалежності відбулася презентація 9 проєктів меморіалу Героїв Небесної Сотні, поданих на міжнародний відкритий архітектурний конкурс. 20 лютого журі визначить проєкт-переможець у номінації «Меморіал Героїв» у червні, оголосять результати конкурсу «Музеї Революції Гідності». На участь у конкурсі надійшло понад 60 заявок із 12 країн світу та з України. Технічний комітет конкурсу відповідно до міжнародної практики із них відібрав 28 робіт у двох номінаціях і для меморіалу, і для музею. Президент Петро Порошенко висловив сподівання, що авторитетний міжнародний конкурс визначить найбільш гідний і професійний проєкт, який врахує саму сутність подій, душу подій, сучасні містобудівні тренди, художню якість та громадські запити стосовно меморіалу Героям Небесної Сотні. Я впевнений в тому, що і меморіал, і музей, які постануть за кілька років, будуть відображати те, що ми відчуваємо, згадуючи про Героїв Небесної Сотні і про Революцію Гідності. Меморіальний комплекс – це надзвичайно важливий мінімум з того, що ми маємо вшанувати їхню світлу пам'ять. Бо нова
європейська країна, от головний пам'ятник Героям Небесної Сотні. Головне і найвеличніше, чого вони очікують на небесах від нас з вами. Політикам не місце в школі. У столичних загальноосвітніх навчальних закладах заборонили партійну агітацію. Це рішення підтримали 66 депутатів. Які ще питання розглядали на сесії, розкаже Богдан Бур'яненко. Відтепер ніяких щоденників, зошитів, книжок, плакатів із фотографіями політиків, гаслами та назвами партій. Рішення про заборону політичної агітації у школах розглядали рік. І от нарешті, хоч і не з першої спроби, його прийняли. Тепер сміливо відмовлятись від партійних подарунків можуть директори. Так само на них покладено відповідальність на виконання цього рішення. Ми не хочемо допустити проведення агітації батьків через свідомість дітей. Не допускається проведення політичної агітації серед учнів у загальноосвітніх навчальних закладах. Не допускається використання інфраструктури шкільних закладів для проведення агітаційних заходів, а також для розміщення депутатських приймалень. Були прибудинкові території або ж ділянки під забудову стали скверами. 23 зелених зони з'явились у столиці. Найбільше у Дніпровському районі – 16. Ще по кілька у Дарницькому, Деснянському і Голосіївському районах. Нині новостворені парки передають на баланс у «Київзеленбуд». В подальшому внесемо пропозиції до або коригування програми соціально-економічного розвитку на 2018 рік, або вже будемо планувати на 2019 рік виконання благоустрою або робіт з капітального ремонту цих об'єктів. Статус скверу не лише гарантуватиме благоустрій ділянок. У мешканців, чию прибудинкову територію виокремили у сквери, зменшаться суми в платіжках. Прибирати цю територію будуть двірники цих підприємств. Тобто ми зможемо потім зменшити площу прибудинкової території, тобто те, за що відбувається нарахування, тобто у мешканців зменшиться вартість утримання, в платіжках менше буде суми. А ще депутати впровадили систему власком для роботи постійної комісії з питань власності. Це спростить доступ до бази договорів оренди нерухомості. Також у Київраді вирішили провести грошову оцінку земель. Богдан Берненко, Андрій Геля, телеканал «Київ». Замість їжі у морозильній камері – наркотики. Майже кілограм амфетаміну вилучили правоохоронців брата і сестри, які займалися збутом. Психотропну речовину вартістю 400 тисяч гривень вони зберігали у морозильній камері. Провести обшук у помешканні та затримати наркокур'єрів поліцейські змогли після кількох закупок. Зловмисникам загрожує до 10 років ув'язнення з конфіскацією майна. Управлінням протидії наркозлочинності була отримана оперативна інформація щодо двох осіб, які займаються збутом психотропної речовини амфетамін на території Святошинського району міста Києва. В результаті проведення оперативно-розшукових заходів злочинна діяльність фігурантів була задокументована. Після проведення п'ятого етапу оперативної закупівлі злочинці були затримані. Рятувальники закликають людей утриматися від прогулянок льодом та зимової риболовлі. На столичному озері Берізка надзвичайники провели попереджувальну акцію, нагадали про головні правила поведінки на замерзлих водоймах. І також продемонстрували, як за допомогою підручних засобів врятувати людину, яка провалилася під лід. Практику порятунку на кризі проходила Аліна Медведчук. Обережно, тонка крига. Понад 60 людей загинуло з початку зими на водоймах України. Найчастіше заручниками криги стають любителі зимової риболовлі. Многі просто або забувають, або не звертають увагу на правила безпеки поведення на льоді. Друзі, пам'ятайте, ведь зимняя рыбная ловля – это хобби, и она не должно перерастать в экстремальные ситуации. Не стоит рисковать своей жизнью за пару пойманных каких-то окуньков. Почастішали випадки провалів під лід і серед дітей, тож на одному зі столичних озер провели показовий рятувальний захід. Надзвичайники розповіли дітям про основні правила поведінки на кризі. Самий опасний лід – це у нас перший, скажімо так, от коли тільки становиться перші заморозки. І останній, коли вже оттепелі, коли він вже підмитий, тонкий. А основне правило – виходити на лід треба, коли він крепкий, коли мороз стоїть.
щоб толщина його була там сантиметрів 10 і більше. Проте, якщо людина провалилася під лід, при першій допомозі в нагоді стане гілка дерева або ж мотузка. Її рятувальники називають обов'язковим атрибутом зимової риболовлі. Ми беремо вірьовку, робимо на ній велику петлю, щоб чоловіку було, але не дуже велику, так щоб цей дитина, наприклад, з неї випаде. Потім набираємо вірьовку в руки, так щоб вона не запуталась. І весь цей собраний кусок просто бросаємо в цю сторону. Все, человек подползает или берется рукой, залазит, и мы его спокойно, не подвергаясь опасности, если тонкий лед, вытягиваем на берег. Рятувальники радять, найкращий спосіб вберегтися від провалу під кригу – це відмовитися від прогулянок по замерзлій водоймі. Аліна Матвійчук, Олексій Баган, телеканал Київ. Зима весну сьогодні зустрічає християни східного обряду. Християни східного обряду відзначають сьогодні Стрітання Господнє. Це свято у християнській церкві встановлено у пам'ять про те, як Ісуса на 40-й день після народження принесли до Єрусалимського храму, щоб поставити перед Господом. Стрітання символізує зустріч старого і нового заповітів. У цей день у церквах святять воду та свічки, а прийшовши додому зі служби, запалюють свічку, щоб весняна повінь не пошкодила посіви і щоб мороз дерев не побив. Коли людина приходить і освячує свічку, вона почує 5 молитв, які сьогодні читали священнослужителі. І в цих молитвах говориться, що не сама свічка відводить людину від якоїсь небезпеки, а саме свічка є засобом, тобто коли ми її запалюємо, молимося до Господа, і Господь людину звільняє від тої чи іншої небезпеки. Наші предки і до сьогодні, звичайно, вірять і знають, що саме ця стрітинська свічка дуже допомагає людям. Справляємо стрітення. Це, знаєте, так, до стрітення колядуємо, а після стрітення вже можна гаївку-веснянку заводити. Як на стрітення капає зі стріхи, не буде в літі потіхи. Яке стрітення, як кажуть, такий і літній день. Ну, а зараз, вроді би, морозно, значить, має бути добре. Що ж, в мене все на цю годину. Інформаційний підсумок дня підіб'ємо о 21-й. Зараз передаю слово своєму колезі Руслану Свіріну зі спортивними новинами. Дякую тобі, Олексе. У нас багато спортивних новин. Шановні друзі, ми розпочнемо з олімпійської теми. Сьогодні на зимових олімпійських іграх, що тривають у Пьончангу, українці знову не скористалися примарними шансами здобути медалі. Головні сподівання покладалися на наших дівчат-біатлоністок, але індивідуальні перегони знову показали, українки не у формі, чи то не вгадали з мастилами. Найкраща з наших киянка Юля Джима показала 20-й результат, а у чоловічих індивідуальних перегонах українці виявилися за межами топ-20. Найкращий з них – Артем Тищенко, 29-й. Найвище місце сьогодні – 13 з 13 команд посіли саночники у мішаних командних змаганнях. Це Олена Шхумова, Антон Дукач, Олександр Оболончик і Роман Захарків. У гігантському слаломі Ольга Книж посіла 53-те місце. Гірськолижник Іван Ковбаснюк потрапив у топ-50 під час швидкісного спуску, посівши 49-те місце. Натомість одну медаль Україна сьогодні здобула. Це фігуристка з Обухова Олена Савченко. На Олімпіаді у Солт-Лейк-Сіті вона ще представляла Україну, але потім переїхали до Німеччини. І ось вже третю олімпійську медаль, цього разу золоту, кладе вона до скарбнички «Бундестім». Ну і саме збірна Німеччини очолює медальний залік країн-учасниць ігор після 6 днів зимової олімпіади. В її активі вже, враховуючи медаль Савченко, 9 золотих нагород, 12 загалом. Ривок з 4-ї на 2-гу позицію зробила Норвегія, Нідерланди утримують 3-ю сходинку, але впритул до них наблизилися Сполучені Штати завдяки успіхам у гірськолижному спорті. Спортсмени 20 країн вже здобули медалі ігор, не враховуючи атлетів, що змагаються під нейтральним прапором. Ну і футболісти Київського «Динамо» сьогодні зіграють перший офіційний поєдинок у 2018-му. Стартують білосині матчем стадії 1/16 фіналу Ліги Європи проти грецького клубу «АЕК». Команда Олександра Хацкевича прилетіла до Афін ще у вівторок і вже встигла випробувати у дії газон головної арени Греції – легендарний стадіон «Олімпійський». Кияни перед грою з клубом грецької суперліги мають кадрові проблеми. Через травми пропускають єврокубкову баталію воротар Бущан і захисник Піваріч, а новачки Вірбіч і Ротань
не помічники «Динамо» через їхню участь у Лізі Європи за попередні клуби. Зате може дебютувати після повернення голкіпер Бойко. Головною перевагою господарів є ігровий тонус. Чемпіонат Греції у розпалі, Кубок Греції також. В той час як біло-сині мали ігрову практику лише на підготовчих зборах у міжсезонні. Ми тому і достатньо багато ігор грали на зборах. І у нас і нові ребята появились. Да, некоторые из них не можуть участвовать по понятним причинам. Так що ми пытались за счет количества ігор компенсировать вот это вот недостаток игровой практики вот это в зимнем межсезонье. Мы готовимся к этой игре очень серьезно и знаем, что это за соперник. Немало игр просмотрели их и знаем, что здесь не просто играть при такой поддержке. Видели, что команда организованная, достаточно жесткая, но у нас есть свои задачи, и мы приехали за позитивным результатом и должны быть готовы ко всему. На цю хвилину у мене все. Дивіться «Київ Лайф» о 22:15. Підіб'ємо тоді ми підсумки дня. Хай щастить!